такі мультимедійні антивандальні системи, вони дають змогу людям мати доступ до інформації. Наприклад, вчора на бюджетній комісії депутати задавали питання, от у нас є така проблема, гості наші, друзі приїжджають з різних областей до Полтави, до Полтавщини і не можуть знайти собі їде. Я зараз перевірив, тому що вчора сказали, що є така інформація в всіх системах. Тобто вся ця інформація дуже потрібна. Зараз таких кіосків встановлено 15, вони знаходяться в ключових туристичних містах області, в обласних містах, во всіх вони знаходяться.